В даному випадку робиться імітація дефібриляції. Заряджається дефібрилятор, розряд, і апарат імітує відновлення ритму серця. Консультант тренінгового центру Дмитро Шкурупій показує на манекені приклади клінічних ситуацій, що можуть статися з людиною. Задача лікарів – навчитися правильно діяти у екстремальних ситуаціях. Наприклад, при зупинці серця, дихання, аритмії, інфаркті чи інсульті. Цей манекен втілює, мабуть, мрію кожного пацієнта, щоб до нього прийшов молодий, але вже досвідчений лікар, і цей досвід придбався не на пацієнті. Так, ось наші манекени, вони дихають, їх штучне серце б'ється, вони можуть розмовляти. І фактично, сидячи за комп'ютером, маючи унікальну комп'ютерну програму, ми можемо моделювати будь-яку клінічну ситуацію. Заняття у тренінговому центрі розраховане на 12 осіб. Навчання проводитимуть постійно для молодих спеціалістів та лікарів з досвідом, терапевтів, сімейних лікарів та педіатрів. Медичний персонал не дуже може зрозуміти один одного, і немає командного підходу. І цей тренінговий центр, він направлений і на те, щоб підготувати команду якісно і кваліфіковано, професійно, швидко надавати допомогу. Ольга Гордієнко приїхала із Кременчука, вчилася на манекені надавати серцево-легеневу реанімацію. За допомогою цих манекенів ми додатково отримуємо досвід для того, щоб в якихось таких екстрених ситуаціях можна було зорієнтуватися і швидко надавати необхідну допомогу. На Полтавщині відкрили 5 міжрайонних тренінгових центрів – у Гадячі, Пирятині, Миргороді, Лубнах та Кременчуці. Там навчатимуть не лише лікарів, а й пацієнтів. Лідія Риченко, Валерій Пашнін, Полтавські телевізійні новини.